Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Захід може змусити Україну до переговорів з Росією. Глава МЗС Литви говорить для Bloomberg. Ландсбергіс заявив, що нестача ракетних систем і боєприпасів, а також багатомісячний процес ухвалення рішень в ЄС ризикують поставити Україну в становище, в якому вона не матиме іншого вибору, окрім просити миру Росії. Він висловив розчарування тим, що допомога США блокується республіканцями, а ЄС не може надати Києву достатньо снарядів. Виглядає комічно, коли КНДР допомагає Росії більше, ніж ЄС України. Зазначимо, на тлі запланованого Росією збільшення військових витрат на наступний рік Захід сподівається, що знайде необхідні для стійкої підтримки України кошти, щоб ЗСУ здійснили масштабний прорив. Це забезпечило б Києву вигідніші позиції на ймовірних перемовинах з Москвою. Про це пише The Wall Street Journal. У матеріалі йдеться про те, що нинішній контрнаступ ЗСУ не призвів до вирішального прориву, на який розраховувала Україна та її прибічники. Тому зараз головним є недопущення ситуації, у якій війна зайшла б у глухий кут. Журналісти зазначають, що є сумніви у збереженні підтримки України з боку США, головного партнера, у тому ж темпі ще й раніше. Це пов'язано з внутрішніми розбіжностями у Штатах. Також зазначається, що Кремль, ймовірно, і досі налаштований взяти Україну під свій контроль, тому на наступний рік в РФ заплановане серйозне збільшення витрат на війну. Це вказує на те, що Москва готується до довгої війни. Крім того, європейських чиновників турбує зниження суспільної підтримки України, особливо у контексті обговорення передачі ЗСУ необхідної для нового ривка зброї. Передбачається, щоб зберегти підтримку, допоможуть чіткі цілі перемоги України, сказано в матеріалі. Разом з цим європейські чиновники кажуть, що не нав'язуватимуть Києву свої уявлення про перемогу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.